Привіт, Україно! Сьогодні в нас 31 жовтня 2019 року, і в цьому відео ми продовжимо наші експерименти по глибокорихленню. В даному відео і в наступних декількох із цієї ж серії ми покажемо вам наш спільний проєкт по втіленню в практичному застосуванні різних стійок різних модифікацій. В частності, у нас вже є параплау, яким ми працювали в минулому році, і в цьому році ми робили теж деякі експерименти. Посилання на відео можете поглянути, переглянути в верхній частині екрану. В даному ж відео ми спільно з виробником агрегатів, стійок, параплау, дельтаплау, дельта-НТ, якщо я правильно називаю, Агропрайд, ми придбали у них отакі три стійки дельтаплау, встановили їх вже на нашу раму PLN-335, власне кажучи, експериментувати на якій ми і будемо. Контакти Агропрайд ви можете зараз бачити на своїх екранах, і в посиланні я продублюю під цим відосом, в посиланнях в описі під цим відео. Значить, що можна вже сказати і що хочеться відмітити зразу ж? Це акуратність виготовлення. Тобто, воно не вирізано топором, не вирубано з шматка заліза топором, сокирою. Шви акуратні, лінії прямі, кути атаки теж регулюються і виставлені більш-менш, ну, візуально теж акуратно. Як і що, це вже в роботі, звісно, ми побачимо. Але діапазон регулювань достатньо великий. Стійка дельтаплау представляє собою, як бачите, схожу на параплау стійку, але параплау у нас вивернутий, виходить, в праву сторону. Тут вона у нас сама стійка пряма. До неї кріпиться саме цей так званий, якщо правильно назву, башмак. Робочий орган, який заміняється з часом, колись підтирається, стирається. І представляє собою таку от конструкцію. Значить, вильот по крилах у нас 240 мм, тобто 24 см, край від сюди до сюди. Ну, більше там заміри ніякі робити, там немає якби зиску. Кріпиться він на оцих двох болтах з гайками, з фіксаторами різьби. Все було, ми перевіряли, все було затягнуто зразу виробником. Тобто це, ну, хоч і дуже-дуже така дрібничка, але приємно, бо є такі виробники, які навіть болти, буває, не ставлять. Що у нас по будові? По будові даних стійочок у нас в задній частині є такі встановлюючі болти, можна сказати, фіксуючі, допоміжні, так? Щоб можливо, я думаю, підрегулювати кут атаки. Але так чи інакше, у нас в даному випадку, бачите, майже-майже воно, ледве-ледве воно тримається, впирається. Тобто тут, якщо в роботі ми подивимося загалом, якщо буде потрібно нам це, тоді прийдеться сюди приварити шматочок заліза, щоб упор в болт був достатньо нормальний, щоб можна було підрегулювати кут атаки. Зараз же у нас приблизно кут атаки виставлений, ну, можна сказати, нульовий, так, по рамі. Якщо брати по рамі, відстань ось тут, по башмаку і сюди, приблизно однакова. Ми його не робили, щоб він там не клював сильніше, не м'якше. Грубо кажучи, зробили нульовий, на, ну, візуально, наскільки це взагалі можливо. Так, по розташуванню, значить, в даному випадку дані стійки, так як ми, от це чисто наша якби ініціатива, і ми так бачимо. Може, ми бачимо неправильно. Ми передвинули плуг на валу, на квадраті на цьому основному причіпному, передвинули максимально в ліву сторону до лівого колеса трактора. Чому? Якщо у нас параплави були, виходить, брали в цю сторону і було там чисто теоретично 35 см, то ми ж змістили їх ще правіше, щоб воно перекривало колесо. Дельти, виходить, у нас йшли б десь, якщо б ми все передвинули на трьохкорпусному ПЛН, йшли б десь приблизно ось тут, ось покажи, будь ласка, приблизно тут, це був би центр стієчки. Ми думаємо, що можливо із-за колеса, якщо в праву сторону здвинути його, то можливо було не дуже якісний обробіток. Може ми і не праві, не знаю.
Тому ми вирішили передвинути його в ліву частину трактора і прийдеться з цим агрегатом ходити лівим колесом, лівою стороною. Чому? Тому що у нас діапазон регулювань ще достатньо широкий, і в цю сторону, я маю на увазі, вліво ще можна здвинути, можна ще на валу підвинути на, зараз скажу, на 5 см, ну 4-5 см ще саму раму, і розтяжками теж ще можна буде ще передвинути сюди. Але ми, в принципі, якраз можна, ага, ось диви, Юр, якраз по сліду трактора, зорієнтуй, будь ласка, аудиторію, приблизно, ну, це зараз вон так криво, якщо брати по сліду, то стійка ось ця, як мінімум, центр її йде на центр колеса, але це в висячому положенні, якби над землею. Опустимо в роботі, подивимося, може її ще сильніше сюди потягне, або на розтяжках там потягнемо. Загалом зробимо пару кіл і подивимося на якість обробітку, на швидкість, на діапазон, яким ми будемо працювати. Чому? Тому що один із плюсів даних стійок, якби, що гарантується виробником, те, що обробка, якість обробки буде не гірша, ніж параплаву, але на трактор вони легші. У них на сайті, на Агропрайді, на офіційному їхньому сайті, написано, що на параплаву треба до 30 кінських сил на одну стійку, а на дельти до 20 чи 20. Ну, там 30, а там 20. Ну, факт, що тут не наче і менше потрібно. По висоті, що дельти, що параплав, вони однакові, тобто 80 см сама стіючка, от на початку зуба там і до кінця всюди 80 см близько, отак. І в цьому ж відео ми попрацюємо спочатку на МТЗ, налаштуємося, подивимося якість, зробимо невеличку паузу і вчепимо його до нашого UMZ, щоб подивитися по навантаженню на сам UMZ. Правда, МТЗ-овський двигун, але все ж таки подивимося, що вийде навіть з даним двигуном. Тому що теж обіцяється, якби, виробником теоретично, що наскільки буде легко, що ми це побачимо разом з вами у відео. Буде, тобто, відчутно легше. Хоча глибина обробки буде та ж сама, 35 см. Ми не будемо там ковиряти на 50. Ми прекрасно розуміємо з минулого року, що ми робили на 35 см. Після проходу ми зразу, після першого дощу, маю на увазі точніше виразитися, мали 50-60 сантиметрів обробленої землі. Тобто плужна підошва була зірвана і далі волога вже зробила свою справу. Отож, бо зараз ми робимо паузу, ми проводимо пробний заїзд, підрегулюємося, подивимося, що там, як там, оці всі нюанси. І коли будемо готові, вже з результатами продовжимо наш експеримент і покажемо вам, до чого ми дійшли. Far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed. Just drive all the way to the rainbow's end. Можна сказати, що перші свої враження вже ми можемо сказати.
і перші доопрацювання, які треба буде в обов'язковому порядку зробити, і декілька парад вам, якщо ви будете купляти такі стійочки, теж треба буде зробити. Загалом, експеримент з тим, щоб ходити лівою стороною, не вдасться, тому що трактор буде тягнути в ліву сторону, відповідно в ліву сторону. Ми його передвигали, так, стійочка у нас йшла от по сліду трактора, якщо брати по протектору, отут був центр, ну, можна сказати, майже по центру сліда трактора. Це ще на МТЗ ми гралися. Ну, неважливо, колія у них однакова у нас виставлена, що на МТЗ, що на ЮМАЗі. І трактор неможливо було врулювати. Це МТЗюк з ввімкненим передком, тобто вигрібаючим, а на ЮМЗі взагалі б, напевно, боком би поставило і все. Тому ми передвинули його по принципу, як і з пароплавами, в максимально в праву сторону, наскільки це можливо було взагалі зробити. Тобто тепер один за одним по проходам можна буде ходити без всяких проблем, загонками, ніхто ні від кого, якби, ну, залежать один від одного трактори. Інше питання. Оці болти в обов'язковому порядку при встановленні треба ось сюди зразу ставити, варити упори, коротше кажучи. Ну, може, я думаю, якось з подібного металу товщиною вирізати стоєчку і, виходить, уперти її в раму і сюди, ну, щоб вона отак от продовженням була оцього башмака, щоб був упор. І тому що, ось дивіться, на першій стійці вона у нас лізла на той світ, ну, не то, що на той світ, отак. Отак вона лізла, ми її просто тупо не могли менше зробити, раму викривляло і викошувало, і ми не могли менше зробити глибину. Чому? Тому що ось тут воно, постарайся показати, ось ямочку рвануло трошки, якби вибило цей болт, потягнуло, і кут атаки став дуже крутим. Тому її почало тягнути. Ми вийшли з положення, щоб не їхати додому, там це час наварювати, це якби зараз вже після зйомок, при підготовці до основних робіт, ми вдома зробимо оці всі вставочки, які я казав, для втримання куту атаки. Тобто оці болти, вони тут не просто так вони зроблені, тут треба зробити, щоб і вони, не тільки оця стремянка, виходить, опиралася і тримала весь кут, а і допоміжні оці ззаду теж вони тримали її на тому куті, який вам потрібен для комфортної роботи. В подальшому, в майбутньому, ми ще за кадром спробуємо, як зробимо ці всі ставочки, відпустимо і ще менший кут зробимо, бо він ниряє буквально, я не знаю, за метр, напевно, як опускаєш його, метр, ну максимум півтора, він вже на своїй глибині. В даному випадку ми виставили глибину десь 35 сантиметрів в середньому, ну, не будемо так, вікна заставимо для похибки, не менше 30, не більше 40, ось так ось. І МТЗ у нас з шостою передачею цілком комфортно, з шостою пониженою, цілком комфортно справляється з тими стійками. Тобто вони на порядок, дійсно вони легші, ніж стійки пароплаву. Тому що ми на МТЗ-ки з двома стійками ж тільки могли ввімкнути шосту, і то важкенько, на таку ж саму глибину. А тут три стійки, і воно комфортно працює. Тобто це декілька літрів палива, зекономлено на гектарів буде. Ну, я думаю, до 2 літрів приблизно. Що по ЮМЗ? Зараз спробуємо теж продемонструвати. ЮМЗ перша передача, друга димить, але тоді з двома стійками пароплаву ми другу навіть і не думали вмикати. Тобто легкість дійсно є. І чисто теоретично, це, звісно, залежить від ґрунтів, умови і від цього іншого. Якщо у вас ЮМЗ зі звичайним двигуном D65, чисто теоретично, ну, я думаю, з Дельта Плау на 30 сантиметрів він потягне. Тим паче, якщо може зменшити кут атаки і ще пологіше зробити, але це все залежить від вашого поля. Тобто орієнтуватися вже по вашим можливостям, по вашій місцевості треба буде. Чисто теоретично на 30 сантиметрів повинен потягнути навіть звичайний ЮМЗ зі звичайним D65, без турбін, там, без D243, як в нашому випадку. В нашому ж випадку на першій передачі D243 тягне теж достатньо нормально. Ну, інколи бувають прихватки. В одному тут на даному полі, де ми проводили ці показові, показовий обробіток, от буквально в одному і тому самому місці є от раз і прихвати приблизно там, ну, на одному місці.
Отже, зараз, в принципі, так все я розповів. Те, що ми передвинули, пересунули, ти мені, напевно, передавай камеру і спробуй проїхати Юмазом. Ну, не поїдеш же спочатку, потім, а потім же ж опускай, щоб йому не так важко було. Зараз я перейду, почекай. Трактор теж контролюється, в принципі, не тягне ні вліво, ні вправо. Ну, трошки, може, там підрульовувати потрібно, але не критично. Я думаю, чутно було і на камері, що він розвивав нормальну потужність, якби. І особливо диму критично немає, що там, ну, від перенавантаження особливо якогось. Тобто, дійсно, стільки легше. От зараз буде це місце десь там. А ні, зараз не наче проїхав. Ну, воно може в тракторі чутніше буде. Ну, я маю на увазі там, де підхвачувало сильніше по навантаженню. Значить, що по проходах? По проходах один до одного. Бачите, у нас, виходить, між проходами отакі ямки. Тільки між проходами. Тому що колесом ми їдемо понад самою-самою борозною оцієї стіжки, третьої, останньої. От зараз ще разок. Ну, як бачите, якщо видно на камері, трошки є. Ну, це, якби, по тахометру оберти двигуна набираються усі. Плюс ще холодний двигун. Ми ж не випробовували його на прогрітому. Ну, нормально. По відчуттям візуально тут на місці, то нормальна практика. Набагато легше, включаючи те, що і три стійки. Ось місце до дороги краї затоптані, там трошки важче. Ну, то все пусте. Значить, що у нас по проходах? От повернемося до теми проходів. Ось так, бачите, оце зараз зліва ямка і справа ямка. Це у нас колеса, виходить, стиковий рядок. Досить. Стиковий, коротше кажучи, прохід. Тут у нас глибина 35 сантиметрів, ми і копалися, і швиряли цей пруточок, все перевіряли, 35 там гарантовано є, деінде навіть 40 сантиметрів, ну плюс на розпушеність ґрунту, там те-се, загалом нам цього обробітку більш ніж достатньо. По проходах, отут по цих ямах, до 30 сантиметрів, ну в середньому 30 сантиметрів, але ґрунт підпущений теж, тобто крилами, в принципі, дельти достають до стикового цього проходу, щоб більш-менш зробити цей нормальний обробіток. В такому ж випадку, по такому ж принципу, ви ж пам'ятаєте, якщо дивились це відео про параплаву, якщо ставити дві параплаву, то там от між ними був такий острівець. От зараз, в даному випадку, на цих стіечках острівець отут буде, в ямці цій. Але ж знову ж таки, у нас зліва і справа доступ води буде нормальний, плюс оця яма буде збирати якісь додаткові грами снігу, там грами води, в тому ж таки випадку. І, я думаю, зліва і справа його підмоче, навіть якщо там у нас є втрата в цих декількох сантиметрах в обробітку, що ґрунт тут не такий розпушений, але він копається достатньо легко. Чому ми це не показуємо? Тому що ми трошки тут затрималися, вже потрібно їхати інші справи робити, і тому ми не стали на це витрачати час саме на камеру. Тому що ми за кадром копалися, і ті ями всі позаривали потім проходами. Можу сказати те, що можете вірити мені на слово. Тим паче, ми в наступних відео по обробітку вже на нормальних масивах, ми це всі нюансики, ми ці все покажемо. І по картині, виходить, у нас же ж буде МТЗЮК, ЮМЗ за ним або навпаки, у нас буде так чередуватися. Один прохід дельти, другий прохід параплаву, і картинка обробітку буде більш ніж пристойна. Тим паче, оці ямки, мені здається, на полях, на схилах, якщо робити поперек схилу, у нас буде декілька таких полів, то вони зіграють тільки добру роль, відповідно тим, що будуть затримувати вологу, сніги, воду, яка буде йти там з цих схилів, коли буде танення снігу. І погано тут, якби, від них точно не буде. Ґрунт, от можете подивитися, Юр, ти покажи, ну, потоптайся, де от прохід, щоб побачити.
Ну, от, просідай. Просідання десь до 10 сантиметрів приблизно, так? Ну, сантиметрів 7, а ти йдеш, тебе от 100 кілограм ваги, от, приблизно сантиметрів 7 просідання. Звісно, отут в ямі такого просідання немає, там сантиметрів 5. Ну, і ми ж, ясна справа, що втрачаємо в обробітку, бо це стиковий прохід. Ну, це все пусте. Будемо експериментувати вже в роботі, на нормальних полях, при нормальних прогрітих двигунах, і це все діло ми заміряємо, покажемо в подальшому. На цьому будемо прощатися. Як і казав, всі контакти AgroPride я заставлю в описі під даним відео. Дякую за перегляд. Отакий експеримент у нас вийшов. Далі вже будемо працювати і експериментувати. Приємного перегляду подальшому. До побачення!